зупинятися на актуальній темі. Сьогодні у нас все ще равлики. Сьогодні у нас гостяк Коробко Дмитро, адвокат зі справи хлопців. І почнімо, мабуть, спочатку зі самого, бо люди, мабуть, не в курсі взагалі події, які трапилися нещодавно тут у минулому місці. Як взагалі проходив процес затримання, тобто від початку і до сьогодні? Можете розповісти, будь ласка, історію? Так, спробую. Але все ж таки, стосовно самого затримання, ліпше питати у працівників міліції. Отже, наскільки мені відомо з матеріальних справ, ну і з того, що я знаю з інших джерел, ті бійці, яких бійці-добровольці, яких називають равликами, власне, це не якась вигадка, вони дійсно свій загін називали равликами. Одразу скажу, що це у них типу талісману такого було. Отже, вони до цієї історії вже давно і успішно діяли на лінії фактично фронту. Там, трохи в нашому тилу, трохи в тилу сепаратистів. Тобто виконували якісь завдання, і все це було звідомо і під певним керівництвом СБУ. Тобто вони не зовсім там партизанили самі по собі, вони були куратори, так їх називали. І вже було багато успішних операцій з затримання сепаратистів, з затримання людей, які допомагали сепаратизму, з певних, ну, вони також надавали спецслужбам певні розвідання. Тобто діяли успішно, довго і майже вже професійно, хоча вони не є фахівцями саме у розвідці. Це вже швидше надбання таке за останні часи. Одразу скажу, що ніхто з цих хлопців не є фаховим військовим і, здається, навіть ніхто з них не служив. І от що, власне, відбулося 8 травня цього року, вони приїхали на підтримку іншої групи, яка займалася аналогічною діяльністю на цій самій території. Таких груп багато зараз діє, і раніше діяли. Ну, можливо, вони виконують якісь завдання, які просто не завжди можуть виконувати там МВС або СБУ. Я знаю, що в таких групах дуже велика потреба, тобто вони дійсно потрібні, вони дійсно корисні. І от 8 числа равликів залучила така сама група до затримання людей, яких за попередніми даними оперативними підозрювали в сепаратизмі. Це люди, які знаходилися на підприємстві «Кроносдон», розташованому в Великоносілковському районі. Значить, вони приїхали, власне, там вони вже зустрілися з цією другою групою. Загалом дві групи, кількість осіб становила 9 осіб, 9 партизанів, і вони дійсно затримали людей на цьому підприємстві, у яких знайшли зброю, знайшли, ну, там різні атрибути типу прапору, георгіївської стрічки. Ну, головне — це зброя, звісно. Затримали, жодних там не було, ну, таких фактів побиття, насильства, не було якогось там відбирання там особистих речей цінних. Тобто їх завдання було затримати, вони це зробили, і, як і попередньо було домовлено, вони зателефонували одразу, намагалися викликати міліцію, як і раніше вони, власне, робили. Вони затримували підозрюваних і передавали вже офіційно до правоохоронних органів, які дійсно мають право на подальші там затримання і слідчі дії. Значить, передали, вірніше, викликали. Ну, як тепер ми навіть знаємо з уточнення пана Кіли, так, заступника Абросьміна, хлопці телефонували, керівник цієї групи телефонував спочатку на 102, він не зміг викликати міліцію, він позвонив Ківі, який вже з ними раніше працював. І той вже викликав міліцію. Приїхала опергрупа з місцевого райвідділу,
і в результаті затримали вони не сепаратистів, я маю на увазі міліціонери, затримали не сепаратистів, а самих оцих рабликів і ще шістьох осіб. Ну, я, як ви сказали, адвокат саме рабликів, тобто Богдана Чабана, Бориса Овчарова і Олександра Клюкова. Тому я буду подальшому говорити про них, бо я більше знаю саме їх. Ну, в принципі, ми і кажемо про них. Ну, всі згадують одразу решту осіб, але я їх просто не знаю, і матеріалів справи по них я саме теж не знаю, тому буду говорити за рабликів. Ну, наскільки мені відомо, вони, по-перше, були саме надавали саме підтримку, вони не порушували, взагалі, наскільки це можна в таких умовах військових, не порушували закон. І, як я вже сказав, вони одразу викликали міліцію, тобто вони поводилися так, як поводяться, в принципі, нормальні громадяни, які затримали злочинця. Вони поводилися навіть, ну, однозначно не так, як поводилися, наприклад, розбійники і грабіжники. Жоден злочинець, який навмисно йде когось грабувати, він ніколи не буде собі викликати міліцію. Ну, от, в результаті приїхали правоохоронні органи, потім різних рівнів там були не тільки вже місцеві міліціянти, а там понаїхали всі можливі служби. Хлопців затримали. Фактично затримали ввечері ще 8 числа, а за документами вже 9-го. Запобіжний захід був обраний судом 11-го числа, це тримання під вартою, тому зараз вони знаходяться в Маріупольському слідчому ізоляторі. Одразу скажу, що тут були порушені строки, власне, того, строки затримання, тримання людини до обрання запобіжного заходу. Тобто з моменту того, як їх фактично затримали, і до обрання, і до винесення ухвали судом, мало пройти до того моменту, як їх доправили до суду для обрання запобіжного заходу, мало пройти 60 годин, не більше. Або їх не відпускають. Тобто їх і не відпустили, і ці терміни порушили. Це вже от є перше порушення, власне. Ну, потім так, обрали запобіжний захід, і от тепер ми, власне, працювали над першою нашою метою в цій справі. Ми намагалися оформити всі необхідні документи для того, щоб змінити запобіжний захід на більш м'який. В даному випадку ми обрали взяття на особисту, під особисту поруку. Взяти на поруки їх погодилося загалом 13 депутатів, народних депутатів Верховної Ради. Найбільше, не знаю, можливо, через якісь, через особисту приязнь, можливо, найбільше депутатів зголосилися підписати заяву саме у відношенні Богдана Чабана. У нього найкраща репутація, так сказав, ще з мирних часів. Як ми знаємо, він був власником відомого такого арт-кафе у центрі Донецька, який називався «Ізбачитальня». Цей заклад там дійсно збиралося, в певному сенсі, богема. Люди схильні так до там, гарної музики, до театру. Людина, людина. Так, так, так. І він постійно був в цьому колі, тобто його багато хто знає, в тому числі його особисто знають і дехто з народних депутатів. От вони, власне, написали до суду зараз, сьогодні його подали, вони написали заяву, де висловили своє бажання взяти його на поруки. Сьогодні були якісь перешкоди протягом дня, чи все пройшло гладко? Ні, в принципі, все пройшло гладко, були певні питання такого більше питання документообігу, але ми все це вирішили. Суд нам не перешкоджав, тобто тут все нормально, все сьогодні подали. І ми сподіваємося, що до кінця тижня вже судді розглянуть дане питання щодо зміни запобіжного заходу. Три судді це буде, ну, тобто по кожному з равликів окремий суддя. Їхні прізвища вже відомі. Чому саме так вирішили робити? Розділили? Ну, я так думаю, що можливо навіть це і правильно, тому що хоча справа одна, але заяви подавалися і заяви депутатів, і клопотання подавалося окремо по кожному з равликів, тому і було обрано окремих суддів. Угу. А питання вже трохи більше. Так, взагалі можна назвати рабликів загоном партизан?
Адже партизани – це люди, які перебувають на території ворожі, і вони там слідкують за ситуацією взагалі. А якщо, як нам відомо, територія, на якій на той момент знаходилися равлики, не підпоряд, вона як сіра зона визнається зараз. Ну, тобто люди, тому і такий резонанс викликала ця справа на думку людей, тому що вони ніби і партизани, патріоти, тобто їх можна так назвати, і можна назвати їх розбійниками. Як це можна класифікувати їх? Тобто можна їх назвати дійсно партизанами на той у цій справі? По-перше, я б вам радив відкрити хоча б Вікіпедію і почитати, що таке партизан. Я не знаю, звідки ви взяли і звідки взяв, до речі, пан Аброськін, який людина, можливо, не освічена, просто стосовно того, що партизани – це ті, хто діють десь там в тилу ворога. Це неправда. Почитайте визначення партизанства. Я можу навіть у якості прикладу навести, наприклад, дії партизанських загонів Бульби Боровця. Це з 41-го там, до 44-го років на території сучасної Волині. Він фактично створив цілу республіку, де була своя влада, свої навіть закони. І, здається, вони там навіть вже намагалися свої гроші випускати. І ця республіка, вона не контролювалася німцями на той момент і не контролювалася радянськими військами. От. І я хочу сказати, що вони називали себе партизанами. І всюди в літературі вони називаються партизанами. От. А це, до речі, якраз... Просто люди то звикли. Я сказала, що люди звикли до того трактування, яке я вам. Так, партизани називають, не знаю, в Мексиці, наприклад, партизани, які діють на території держави, ну, існуючої держави, просто відстоюють свої якісь інтереси там, в Колумбії. Ну, це просто неправильне розуміння, насправді. Я лише президент. Партизанство, ну, добре, це не наша тема. Я хочу сказати, що насправді я вважаю равників так, партизани. Просто тому, що дійсно військовими, по суті, вони, звісно, добровольці, вони самі обрали такий шлях, і вони, звісно, я думаю, розуміли, що вони 10 разів знаходяться на грані закону і криміналу, просто тому, що, будемо відвертими, на цій території, яку назвали сіра зона, і можливо, що ця сіра зона, до речі, набагато далі йде, ніж Донбас. Чи не до Києва навіть. Хоча можемо це побачити по кількості незрозумілих блокпостів туди, аж у бік Дніпропетровська. Отже, на цій території закони, вони якби і діють, але вони, звісно, не досконалі, і вони просто ще не, ці закони просто не пристосовані до цієї от військової ситуації, навколо військової. Тому люди, які от всюди тут ходять зі зброєю, які зараз беруть участь в антитерористичній операції, яка, як ми всі бачимо, вона фактично є війною, але її називають іншим терміном. Так. Отже, всі люди, які тут, так, ми можемо побачити на вулицях військових, вони фактично всі порушують закон. Всі добровольці, які пішли одразу до добровольчих загонів, от, коли почалася це, навіть ще до початку антитерористичної операції, вже почалися такі от партизанські дії, вони всі порушили закон. Незрозуміло, на яких взагалі підставах вони зі зброєю фактично воювали. Але хіба ми вважаємо їх злочинцями? Ні. Ми вважаємо їх патріотами. Вони захищали батьківщину, настільки, наскільки це було можливо, не дуже позираючись на закон, просто тому що закон, як я вже сказав, він тут фактично не діє. Ще питання. Ще питання. Є чутки, що справу, мабуть, справа сфабрикована. Якщо вам не складно пояснити, кому це вигідно? Є докази у вас, власне, до речі, стосовно того, що це фабрикація? Ви можете нам їх навести чи ні? Чи це ще закрита інформація? Ну, перше питання – це кому це вигідно? Адже всі блогери, серфери інтернету, вони задаються цим питанням. Отже, кому це цікаво? Кові провести? Кому в нас вигідно?
Я думаю, що тут могли збігатися навіть в одній такій точці різні інтереси. З одного боку, ну якби найвищий рівень, це, звісно, висока дипломатія, коли сторони конфлікту під тиском міжнародного суспільства, спільноти, пардон, міжнародної дипломатії, вони мусять якось домовлятися і йти на поступки в сенсі дотримання Мінських угод. Я думаю, що на президента навіть країни є постійний тиск з боку Росії, з боку ДНР, які скаржаться, звісно, на те, що от на цій території АТО діють якісь незрозумілі підрозділи, які нікому не підкоряються, да? І, власне, можуть робити все, що завгодно. Звісно, вони скаржаться, так, їм це не подобається, вони скаржаться своїм якимось там кураторам в ту ж Москву. І, звісно, президент мусить теж якось це питання вирішувати. Можливо, він дає наказ, що давайте якось розбиратися на своїм підлеглим. А оці підлеглі, це, звісно, керівники силових структур вже місцевих, вони виконують цей наказ так, як вміють, власне. Їм сказали, вони, недовго думаючи, починають затримувати, наприклад, таких от партизан. Можливо, там починаються якісь перегиби, пов'язані там з тією ж пропускною системою. Ну, тобто це вже виконується внизу, якби цієї схеми вже, ну, скажімо, зі значними відхиленнями від початкової якоїсь мети. І от я думаю, що равлики могли потрапити просто під, ну, в таку якраз ситуацію, коли почалася боротьба з неконтрольованими або малоконтрольованими підрозділами, і їх от перших і так от закрили. І більше того, в мене була інформація з неофіційних джерел про те, що подібні арешти планувалися у відношенні інших груп партизанських, таких самих як равлик. І зараз цього не відбувається саме тому, що навколо равликів такий розголос. Тобто, певним чином, ця ситуація захистила інших партизанів. Тобто друге, це не... Ну, я ж кажу, тут може бути кілька рівнів, але це все мої домисли. Можливо, що вони влізли просто в чиїсь більше такі схеми, пов'язані з грішми, там, з намаганням щось контролювати, якийсь бізнес на цій території теж. Можливо, вони просто залізли туди, куди було не варто. Але це теж мої домисли. Ну, це домисло більшості. Таке може бути теж. Можливо, їх просто підставили. Ну, тут теж є певні, якби, підстави вважати, що це може бути правдою. Але наразі я сам ще не знаю навіть до якої точки зору схилитися, тому що все це можливо, але остаточно доказів немає. Ясно. Ще працюємо. Ми працюємо, так. Я ж кажу, у нас є фактично докази і підстави от схилятися до всіх цих трьох, якби, точок зору, а зупинитися на чому, на чомусь конкретно я ще не готовий. Угу. Стосовно грошей, питання, є інформація, що не знайшли 80 тисяч гривень, да, у сейфі, там, з волонтерів проблеми. Тобто, зброя зброєю, але там фінансово ще. Воно ще стоїть, чи вже його вирішили? Ну, це один з головних пунктів обвинувачення, фактично. В цьому і полягає розбій. Що вони прийшли зі зброєю і нібито забрали якісь гроші. Ну, мої клієнти, власне, запевняють мене, що грошей вони не брали. Як ви розумієте, підстав вважати, що це неправда, у мене немає. Ну, я не вірю, що вони могли б взяти гроші, просто тому що, ну, як я вже сказав, ну, сама от ситуація мені не дозволяє припустити, що вони могли це зробити. Тому що вони приїхали і самі викликали міліцію. Ну, і здалися без... Так, якщо вони приїхали грабувати, забирати у когось щось там цінне, то, ну, хіба б вони викликали міліцію? Це який ризик тоді для самих? Ну, не вірю в це. Не вірю, що вони щось взяли. А у міліції, до речі, наскільки я розумію, доказів теж немає. Тобто зі сторони звинувачення ніяких аргументів у ваш бік з цього
приводу не поступили. Ні, документи. Взагалі, хто виступає обвинувачувачем зі сторони звинувачування і яке? Зараз справа знаходиться в прокуратурі обласній. Угу. Чому? Тому що один з затриманих, але який не належить до групи радників, він, ну, принаймні наразі вважається, що він є працівником міліції. У нього принаймні були документи, посвідчення працівника міліції, там, здається, з Київщини. От, але, ну, все може бути, може це підробні документи. Я ж кажу, це не мій клієнт, тому я не знаю достеменно. Які, останні питання, які перспективи у цієї справи, на вашу думку, і, ну, вона виграшна, не виграшна. Що буде з хлопцями взагалі, якщо справа вирішиться не по справедливості? Що буде? О, правильно зауважили щодо справедливості. Як я вже казав, закон тут ніби і діє на цій території, але він не ідеальний, він просто ще не пристосований до даної ситуації. Тому тут треба враховувати цю справедливість. Так, вони з юридичної точки зору, вони, звісно, порушили закон. Так, і тут є склад злочину, на мою думку. Ну, може і не розбій, але злочин тут є. Але ж всі ми розуміємо, що якщо людина допомагає військовим затримувати сепаратистів, ну, без зброї цього вона бути, робити не може просто. Вона не може без певного тиску або навіть фізичного впливу здійснювати затримання. Тобто якесь порушення закону тут однозначно є, але якщо по справедливості, і якщо ми доведемо, що дійсно там не було якоїсь мети особистого збагачення, то саме з точки зору справедливості, я думаю, вони не винні. Я думаю, ми це зможемо довести, тому що це дійсно патріоти, це дійсно люди, які все, власне, втратили, усім ризикнули, включно зі своїм власним життям, ризикнули заради України. Я думаю, це, так, я думаю, це варто поважати. Ну, той же Богдан Чабан – це людина, яка, він дійсно був успішний бізнесмен, зовсім молодий, так. Як ми знаємо, він, здається, був наймолодшим бізнесменом офіційно в Донецьку. От, я просто сам був клієнтом його закладу. Я ніколи взагалі не думав, що ця людина може взяти до рук зброю. Не схожий він на такого був. Якщо того ж Бориса Овчарова я знав давно, і він, як казав, як писав Гомер в «Одисеї», здається, муж многобуйний, от тут я б так сказав, от він такий, да. Я б повірив, що він піде воювати без проблем. А про Богдана я б ніколи такого не сказав. Він мене дуже здивував приємно, що от він все покинув, всім ризикнув, закрив цю свою ізбу читальню, поїхав. Ну, те, що вони патріоти, ніхто так, не сумнівається. Ну, на це треба зважати. Тому що ті люди, ну, вибачте, я знову згадаю, що навіть ті люди, які їх затримували, вони мають набагато гіршу репутацію, ніж вчора. Ми знаємо, да, те, що затримання проводила людина, яка була причина. Ну, до речі, так. Мешканці Маріуполя, я думаю, пригадають одразу цю. Прекрасно знаю цю людину, так. Ми її, власне, пана Бройськіна знаємо історію. Ну, так, звідки він прибув? Бачите, завдяки цій історії, звісно, ніхто не планував. Ми коли почали захищати от, з друзями равликів, ніхто не хотів цього, ну, цих, як би це назвати, цензурно, вибачте, ну, коли кидають таке от сміття на вентилятор, да? Цього не хотілося, щоб це розліталося. Це не хотілося, щоб були проблеми у посадовців, от, міліції обласної. Ніхто не хотів, щоб згадували взагалі, ми не планували, ми не знали цієї історії, що там пана Броснін працював в Севастополі вдало в лапках. Так, працював. Ми, звісно, не знали про цього Гороза Грустовича. Це було нам не цікаво. Ми просто хотіли захистити своїх друзів. Тому що ми знали, були впевнені, що вони не винні. І коли міліція фактично навмисно пішла на конфлікт, ну, вибачте, так вийшло тепер. Ну, просто якщо зараз не прийняти превентивні заходи, ну, це ж буде продовжуватися. Я сказала, до речі, дуже вдячний от, якраз засобам масової інформації, різним волонтерам нашим, які дійсно допомогли. Якби не цей розголос, я впевнений, що равників би ніхто нікому не випустив. Ми б і забули, і дізналися б, що вони там сидять років через 10. Як завжди. У нас це робиться. Дякую вам велике за ваш час.
нагадаю, вас більше масштабувати питання ми не будемо. Будемо чекати на позитивне і справедливе вирішення цього питання. З вами була громадська ТВ «Приазов'я». Гарного вечора.